зі мною ніхто так не дозволяє себе вести. Я можу дати любому відповідь. Або сиди, слухай, не нравиться, вийди за двері. Ні в чим мене жити. Я тобі ще раз кажу. Або закрий свій рот, або сиди тихо, і тобі не подобається, йди за двері. Ти кого представляєш? Нікого, сам себе. Сам себе, от сам собі сиди. Закінчуй, я тобі ще раз сказав. Ти прекращай, тут я не збираюся тебе перевиховувати. Тато і мама дає розум. Як не дали, це не моя вина. Ти що, розумніший тут за всіх? А ти що, розумніший за всіх, що ти читаєш, що ти... Я тебе питаю, якщо ти такий розумний, і якщо ти в університеті не преподаєш? Все, все, закройся, закройся. Тебе що, на... Все, все. А що не добре, я писав? Крути, нема влада. Кажете, чиновник, кажете, продажи. Що не добре, я писав? Все добре, в цьому можемо ми жити по-новому старості. Люди на Майдані помирали. За того, ви за все поміняли. А ти чого не варті? Воєнком, спитайте, чого він не варті? За того оружие... Я питаю, ти чого не в армії, як ти такий мудрий? Так, мудрий, так. Чого ти не в армії? Я тебе питаю, воєнком, візьміть його на комісію і хай там повоює. Візьміть його. Я ще тобі кажу, ти мені не розказуй. Я звідки приїхав? З Сочі чи звідки? Ти мені не розказуй про війну. Я тобі ще раз кажу. Тебе що, попросили тут? Мене ні. Ні? Ну я бачу. Я бачу, що хтось пішов, когось везли, а тебе тут лишили. Ти не... А чого ви це не хочете послуховувати? Ось ви читаєте, що ви маєте. Я тебе ще раз сказав. Дай мені можливість зустрітися, а я потім вислухаю всіх. Ну не тебе. Все, точка. Запишіть його, хай пройде комісію, він хоче воювати. Все.